Вітаю в ефірі новини на Відкритому, в студії Дар'я Пшенична. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Незаконне будівництво. У Дніпровському районі правоохоронці зафіксували спорудження автозаправної станції. У Дніпрі чоловік потрапив під трамвай. Наразі він в комі. Одні за, інші проти. Йдеться про проєкт «Держава у смартфоні», який планує запровадити уряд. На одному паркеті. Журналісти та вболівальники зіграли з відомими баскетболістами Дніпропетровщини. Про це та інше більш детально. Ціна на газ знизиться. Споживачі у січні заплатять за газ 5580 гривень за 1000 кубометрів без транспортування. Це на 25% менше, ніж за відповідний період у 2019 році. Зниження стало можливим завдяки здешевленню вартості газу на ринку в Європі. Нова ціна застосовуватиметься автоматично. Населенню не потрібно нікуди звертатися і оформлювати будь-які документи. Вартість газу буде визначатися щомісячно та залежатиме від щоденної ціни природного газу на Нідерландському газовому хабі. Механізм щомісячного ціноутворення на газ діятиме до 1 травня 2020 року. Відповідати за розрахунок буде НАК «Нафтогаз України». Великі запаси в підземних газосховищах, як в Україні, у нас на 5,4 мільярди більше запасів, ніж в минулому році. І ми 100% виходимо з надлишковими запасами запалювального періоду. Також величезні запаси в європейських газосховищах, тепла зима. І це є тими драйверами, які впливають на зменшення цін в Європі, зменшення цін в Україні. Через зростання захворюваності на грип та ГРВІ на карантин відправили понад 69 тисяч школярів Дніпропетровщини. Це майже 30% від загальної кількості учнів. Про це повідомили в Департаменті освіти та науки Дніпропетровської облдержадміністрації. Кажуть, якщо тенденція збережеться, за півтора тижні доведеться впроваджувати загальний карантин. Загалом у регіоні на вимушених канікулах 676 класів та 123 школи. Коли учні повернуться до навчання, кожен навчальний заклад вирішує самостійно. У Дніпрі на перехресті проспектів Поля і Пилипа Орлика «Шевроле» на швидкості протаранив ВАЗ. За попередніми даними, ВАЗ виїхав на заборонений сигнал світлофора. Водій травмований. У салоні авто також знаходилася дитина. У Дніпрі поліцейські затримали двох чоловіків, причетних до пограбування поштового відділення. Під час огляду посилки зловмисники спробували підмінити золоту каблучку на прикрасу жовтого металу. Коли співробітники пошти помітили підозрілі дії відвідувачів та зробили їм зауваження, чоловіки поклали прикрасу до кишені і втекли. Поліція затримала зловмисників. Через інтернет заказав кольцо. Воно прийшло на пошту. Прийшов на пошту, підмінив його і ушов. Скільки стоїло кольцо? Я не пам'ятаю, в районі 8 тисяч. Ви дійствували один? Ні. З ким? З подільником. Яка його роль? Отвлечь увагу. У Дніпрі чоловік потрапив під трамвай. Він перебігав через рейки в недозволеному місці. Трамвай збив його і протягнув декілька метрів. Постраждалий вижив, однак зараз знаходиться в комі. Щодня на лікування постраждалого рідні витрачають до 1500 гривень. Допомагає фінансово і комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт». Деталі дізнавалася Лідія Дмитрашко. 47-річний Григорій Бойко повертався від доньки додому. Приїздив, щоб побачитись з онуком. Коли перебігав дорогу, не помітив трамвая. Відтак через необачність потрапив під колеса. Він попав під трамвай, як я знаю зі слов. Зразу визвали скору. Коли приїхала міліція, папи вже не було, його вже увезли. І вони почали оформляти ДТП. Писала зразу згоду на операцію. Операція длилась 4 чи 4,5 години. Чоловіка ошпиталили до лікарні Мечникова. У нього були черепно-мозкова травма, чисельні переломи ребер, ускладнене дихання. Лікарі прогнозів поки що не дають. Кажуть, на все потрібен час. Состояние больного остается тяжелым. Он был прооперирован на головном мозге. Сейчас уровень сознания кома 1. Продолжается лечение. Еще предстоит длительное лечение.
У дніпровському електротранспорті переконують, водій трамваю їхав за правилами, а вагон перед виїздом в рейс пройшов техогляд. Проте не відмовляється від допомоги постраждалому. Комунальне підприємство тримає зв'язок з рідними та компенсує гроші на ліки. По предварительним даним, пішохід перебігав рельсовий путь в неустановленому місці для переходу, в непосредственній близості від вагона, що заставило водителя трамвая применить екстрене торможення, но избежать происшествия не удалось. У депо наголошують, місце, де сталося ДТП, погано освітлено. Крім того, постраждалий був одягнений у темну куртку. Наразі в поліції відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії. Лідія Дмитрашко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Знову перенесли. У Дніпрі черговий суд щодо підвищення вартості проїзду у маршрутках перенесли на 3 березня. Причина – відсутність доказів у відповідачів щодо проведення громадських слухань про зростання цін на проїзд. Організація «Громадський контроль» подала позов до суду через неправомірне, на думку громадських активістів, підвищення вартості проїзду. Суд першої інстанції активісти виграли. Міська влада подала апеляцію. Як наголошують у громадській організації, розрахунок тарифів був неаргументованим. До того ж, громадські слухання, які передували ухваленню рішення про зміну ціни, прийшли з порушенням процедури. Міська ж влада запевняє, все відбулося без порушень. До кожного підвищення тарифів повинно бути наводитись нормальний розрахунок, який дійсно дозволяє зрозуміти, що це підвищення є необхідним, а не просто хтось на чомусь заробляє. Тобто такий розрахунок повинен бути наведений в аналізі регуляторного впливу. Натомість в аналізі регуляторного впливу ми бачимо просто слова «дорого», необхідно підвищити, інакше там не вистачить коштів, щось подорожало. А чому підвищити настільки? Яка собі вартість? Що, ну, у зв'язку з чим саме на такі гроші повинно бути підвищення? І таке інше, вон цей розрахунок нічого не містить. Новий рік – нові перевірки. Уже завтра фахівці управління Держпраці у Дніпропетровській області завершать масштабні перевірки підприємств торгівлі. Інспектують, як оформлені наймані працівники. Мета – виявити людей, які працюють без трудового договору. За порушення – штраф. За одного неоформленого працівника роботодавець має сплатити 30 мінімальних заробітних плат, а це понад 140 тисяч гривень. На сьогодні Держпраця перевірила майже 11,5 тисяч роботодавців. Починаючи з 10 лютого, після того, як ця інформація буде оброблена, буде нам спільно доведено ризикові підприємці, суб'єкти господарювання, яких потім ми спільно будемо відпрацьовувати шляхом інспекційних відвідувань та перевірок. Незаконне будівництво. У Дніпровському районі правоохоронці та влада зафіксували спорудження автозаправної станції на місці, де це сурово заборонено. Деталі дізнавалася Лідія Дмитрашко. По документах – житловий будинок, а насправді – АЗС. Незаконне будівництво заправки у селищі Дослідне привернуло увагу правоохоронців. Чому воно незаконне? Оскільки ми піднімали документацію по цій території. Тут є використання землі нецільове. Неодноразово викликали слідчо-оперативні групи, писали, подавали рапорти на відкриття кримінальних проваджень. Газопровід та кабельні лінії, які пролягають на цій ділянці, суворо забороняють будувати тут заправку. Ця територія придатна тільки для житлової забудови, кажуть у Новоолександрівській сільраді. По документам, які витягнуті із реєстра, числиться, що тут була забудова, житловий будинок з 92-го року. На сьогоднішній день, так як я вам показав, із серпня місяця вже числиться АЗС, без всяких дозвільних документів. А в ДСНС жаліються, що через прогалини у законодавстві навіть не можуть прийти з перевіркою на будівництво, щоб зафіксувати порушення. Немає назви самого суб'єкта господарювання, хто є замовником. Це по-перше. По-друге, здійснити державний нагляд-контроль треба знати замовника. І взяти цю інформацію можна на офіційному веб-сайті, але на цьому реєстрі по даній території, по даному об'єкту нічого немає.
Тому і здійснити державний нагляд, контроль з питань пожежної та техногенної безпеки немає можливості. У поліції зазначають, за фактом будівництва відкрито кримінальне провадження. Лідія Дмитрашко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпровські громадські організації можуть поборотися за грант. Конкурс ініціювала Дніпровська міська рада. Заявки на конкурс приймаються до кінця лютого. Реалізувати проєкти переможців мають восени 2020-го. Незабаром пройде семінар-тренінг, де вчитимуть правильно оформлювати конкурсні заявки. Проводиться конкурс грантів четвертий рік поспіль. За цей час втілено зо 30 ініціатив. Загальна сума фінансування – 2 мільйона гривень. Має на меті підтримку проєктів громадських організацій в різних сферах. Докладніше це такі сфери, такі напрямки, як розробка інноваційних рішень для вирішення типових проблем громади та органів місцевого самоврядування, створення ресурсно-комунікаційних платформ, на яких громадські організації могли б спілкуватися між собою. Одні за, інші проти. Йдеться про проєкт «Держава в смартфоні», який планує запровадити уряд. Розробники кажуть, додаток дозволить українцям отримувати онлайн 120 послуг. І це лише початок. Опоненти ініціативи говорять про інше. Захист особистих даних українців, низький рівень комп'ютерної грамотності населення, погане інтернет-покриття. У Дніпрі прийшло громадське обговорення урядового проєкту. Аргументи за і проти збирали наші журналісти. Політологи, айтішники, викладачі і журналісти. У Дніпрі обговорили урядовий проєкт «Держава в смартфоні». Розробники кажуть, буде зручно та доступно. Наприклад, українці зможуть онлайн зареєструвати дитину після народження, написати скаргу на чиновника чи отримати рецепт на ліки. Переконують, єдиний електронний кабінет суттєво полегшить життя. Валерій з технікою на «ти» говорить, чув про урядову ініціативу і вважає її корисною і зручною. Безусловно, це плюс, тому що все те, що відбувається зараз в світі гаджетів, в мире новых технологий, это прогресс. Я очень люблю пользоваться какими-то услугами с телефона. Это удобно, быстро. Учасники обговорення погоджуються. Діджиталізація сервісів – це нормально. Левову частку з них справді можна стандартизувати і надавати в дуже короткий та зручний для споживачів спосіб. З іншого боку, питання, наскільки Україна технічно готова до втілення проєкту та які гарантії захисту персональних даних українців. Я поставлю навіть більш таке провокативне питання. А як захиститися від тих, хто буде захищати наші приватні дані? Ми ж бачимо, що є торгівля цими даними, в тому числі з боку тих людей, які мусять стояти на охороні. Створюючи державу в смартфоні, українські урядовці надихалися успішним досвідом Естонії. Олександр, дніпровський журналіст, розповідає, нещодавно був у Талліні і познайомився з їхнім досвідом діджиталізації. Він дійсно успішний, але там розпочали не з обговорень, а зі створення законодавства та навчання населення. Ось з такими, як я, потрібно працювати, щоб об'яснити мені, як користуватися. І от, коли у нас з'явиться масові майстер-класи по навчанню населення, які будуть оплачуватися за счет каких-то там государственних програм, це буде перший дійсно реальний шаг к этой полезной, безусловно, програмі. Думки пересічних дніпрян з приводу діджиталізації грізняться. Молодь вважає починання кроком уперед і розвитком суспільства. Представники старшого покоління говорять, зокрема, про відсутність навичок у користуванні сучасними гаджетами. Я люблю от глаза в глаза, ну телефон – це телефон. І потім двигатися. Якщо ми будемо сидіти вдома, от наші старі вже кості, ноги, ми повинні двигатися. Для нас, для пенсіонерів, дуже складний цей питання. Я думаю, це дуже удачно, це удобно. Всі зараз дуже підв'язані до технологіям, чому б і ні. Лично для мене, мабуть, мінусів немає. Скоріше, це для старшого покоління, які, мабуть, не всі зможуть користуватися цим. Експерти наголошують, держава в смартфоні – це надання можливостей, але використовувати їх чи ні – вибір за кожним з нас. Альона Вєтрова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Чергове засідання виконавчого комітету в Кам'янському. Зміна складу органу та 26 рішень. Головував на засіданні перший заступник міського голови Олександр Чернишов. Детальніше в сюжеті. На засіданні Олександр Чернишов оголосив про поповнення виконавчого комітету. Тепер до його складу будуть входити староста Старостинського округу Тетяна Фріске та директор підприємства-перевізника Олександр Жепетій. Виконавчий комітет у новому складі розглянув 26 питань.
Все вопросы, каждый по-своему важен для нашего города. Это вопросы, которые касаются как установления квартплаты по общежитию Конституции 32, где у нас мы заселили, живут переселенцы в том числе. Это касается социальных служб, значит, протворения новых комиссий, которые рассматривают социальные вопросы по нашему городу. По теплу, ну, меморандуму подписания с новыми инвесторами, которые будут строить котельни по нашему городу через альтернативные источники опалення. Поэтому все вопросы, в принципе, все важны. Усі питання ухвалили одностайно. Серед прийнятих рішень – зміна плати за харчування у дошкільних закладах та новий порядок призначення міської стипендії обдарованим спортсменам. Вік обдарованих спортсменів у цьому положенні буде до 23 років. Це дасть можливість і мотивацію молодих спортсменів, які вже у цьому році здобули перемоги на чемпіонатах України і Кубку. І вони вже будуть визвані в збір, збірну України, будуть захищати нашу Україну і наше місто на міжнародних змаганнях. Тому це буде дуже велика допомога для того, щоб підготуватися до таких от дуже важливих змагань. Стипендія спортсменам Кам'янського буде виплачуватися щомісяця протягом року в сумі прожиткового мінімуму. Дар'я Пшенична, Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Війну кожен сприймає по-своєму. Хтось закривається в собі, дехто здається. Але є й такі, які не бояться брати на себе відповідальність та приймати сміливі рішення. Переселенка з Донеччини організувала у Дніпрі соціальний бізнес. Про це далі в сюжеті. Надія Дементьєва переїхала з родиною до Дніпра у 2014 році з Єнакієвого. Майже зразу після того, як місто окупували бандитські формування. До цього жінка працювала швачкою, чоловік – на заводі. Але війна втрутилася в їхнє спокійне життя. Ми з сім'єю приїхали в 2014 году в Дніпр із міста Єнакієва. Вначалі ми знімали домик. Учебний год ми там прожили. І коли відкрили модульний городок, ми приїхали сюди. Муж працювала, мені якось скучно стало. Коли жінка зрозуміла, що назад вони не повернуться, почала думати над тим, як будувати своє життя у Дніпрі. Згадала про свою спеціальність швачки та почала працювати. У мене вже була своя машинка маленька, і я почала приймати закази у своїх сусідів. Закази увеличувались, і я подумала про те, що треба окреме приміщення. Приобрела промислові машинки. І зараз от я в окремому приміщенні працюю. До пані Надії за ремонтом одягу звертаються сусіди з модульного містечка та мешканці навколишніх будинків. Завдяки участі жінки у міжнародному соціальному проєкті «Я знаю, ти можеш» з'явилося додаткове обладнання. Надія оформилася як підприємиця, тепер шукає працівників, щоб розширювати бізнес. У нас, де я проживаю, рядышком є ательє, дівчинка, яка відкрила, працює. Я пользувалась її услугами. Девочка профессионал, хороший человек, хороший специалист. Возможно, я попрошусь к Надежде начинать нарабатывать опыт, так как желание есть, но своего оборудования нет. Починати життя в іншому місті завжди непросто, особливо якщо ти їдеш з рідного дому і залишаєш там усе. Та бажання змінювати себе і допомагати іншим – велика рушійна сила. Надія Дементьєва має ще безліч планів та задумок, а поки напрацьовує нових клієнтів та досвід. Я змогла відкрити, не маю нічого, і посодействую, і допомогу, в першу чергу, роботою кому-то, кому це важливо. Наталія Гейман, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі відбулася прем'єра сучасної сатиричної комедії «Пригоди небравого вояка Шрамка». У головній ролі – атовець доброволець Ігор Крильчатенко. Поставили виставу за мотивами кількох творів. На спектаклі побувала і наша Кристина Малікова. Ярослав віджимається у гримерці. Так не м'язи гартує, а готується вийти на сцену. У спектаклі «Пригоди небравого вояки Шрамка» грає пораненого бійця. До ролі ставлюсь дуже позитивно, тому що всі навіть в колективі дуже багато, коли зрозуміли, що це тема про війну, думали, що це буде щось таке дуже... Знову всі будемо там плакати, знову будемо давити сльозу із залу. Сльозу давити будемо, але тільки від реготу, бо тому що треба трішечки якось, мабуть, переосмислити, які б ці важкі події не були. Але трішечки з іншого кута зору подивитись на це все, щоб
можливо, комусь десь стало легше. Медсестра, сеперша та уролог Тетяна. Одразу стільки ролей в команді виконує Вероніка Голованьова. Каже, вистава просякнута добрим гумором. Особисто на мій жіночий розум, що чоловіки там знайдуть дуже багато цікавого, такого, що можна посміятися. І особливо хлопці, ті, які служили в армії або воювали, то зрозуміють майже 100% того гумору, тих жартів, які закладались, ну і тих думок. Тобто це в першу чергу. А для тих людей, які хочуть просто прийти відпочити, то вони теж нормально зайдуть. А ось готується за кулісами і сам небравий вояка Шрамко. Цю роль вживається атовець Ігор. Розповідає, як сам воював на сході країни і на щиток знає, як важко буває на передовій. Я шукав якраз комедію, тому вона несе терапевтичний ефект для тих людей, які знаходяться. Тут медсестра і Шрамко, вони якби втягують в гру пораненого, щоб не витягнути його зі стану, в якому знаходиться. Посттравматичний синдром, це по-іншому називається. Тому ми ось так от через гру, через прикольчики, через жарти. У виставі головний герой – не геройський. Горілкою іноді п'є, у військових картах погано тямить, та й сам незграбний з пивним черевцем замість кубиків. З гімном в атаку не йде, голими руками гусени з танків не розриває, ще й співати не вміє. Події у виставі автобіографічні, каже автор роману. Тому був зворушений, коли актори взяли за основу його твір. Головне, що намагався передати в п'єсі, це атмосфера, дух, той, який був в 14-15 році. Але дуже сильний дух і патріотизм, з яким ми перемогли. Актори показували військові будні через жарти. Кажуть, навіть на війні головне – не треба втрачати голови та дивитися на усе з гумором. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, Телеканал. Канал відкритий. Журналісти та вболівальники на одному паркеті з відомими баскетболістами. Товариський поєдинок провів баскетбольний клуб «Прометей» у Кам'янському. У такий спосіб всі бажаючі могли долучитися до всеукраїнської акції «Тренування з зіркою». Грав і наш Микита Доброславський. На паркеті Кам'янського СК «Прометей» журналісти та вболівальники розігріваються перед тренуванням. Розминку проводить тренер Сергій Алфьоров, який тренує професійних баскетболістів. Розминається і Катерина. Каже, затята вболівальниця «Прометея». Радіє, що зіграла з улюбленою командою. Виділа об'явлення, що буде проводитися тренування з баскетболістами. Мене це заінтересувало. Я дуже люблю баскетбол, тому я прийшла сьогодні. Ну, очень понравилось, очень приятно. И атмосфера такая дружеская. Все бегают, всем нравится, все улыбаются. Ну, очень здорово. Я очень надеюсь, что будут еще такие тренировки проводить. Здорово. До гри долучилася і знімальна група відкритого. На паркеті 4 професійні баскетболісти. Двоє грають за команду вболівальників, двоє за медіа. Кажуть, такі дружні зустрічі заряджають позитивну енергію і дозволяють трохи розслабитися. Мені все дуже сподобалось, це було дуже весело. Багато молоді, з якою можна пограти, повеселитися, подивитися, що вони вміють, показати, що ми вміємо. Це нас зближує. Надихають на гру і вболівальники. Така незвична акція – частина всеукраїнського проєкту «Тренування зіркою». В Кам'янському вона проходить вперше. Її організатори – місцевий спортивний клуб і Федерація баскетболу України. Наголошують, у такий спосіб популяризують спорт. Наша задача в тому, щоб діти були, займалися спортом, неважливо яким, ну, в даному випадку ми любимо і займаємося професіонально баскетболом, і тому популяризуємо цей вид спорту. Для будь-якого професійного клубу це совершенно нормальна річ. Общення зі своїми болельщиками, общення з молодіжою, яка займається баскетболом. И все мы нормальные люди, все посмотрите, с какими улыбками игроки, и тренеры, и болельщики наши, и журналисты, которые участвовали в этом, с какими эмоциями они ушли из зала. Матч закінчився з рахунком 36-18 на користь команди ЗМІ. Вболівальники та журналісти отримали незабутні враження та емоції. Гра закінчилася спільним фото та врученням подарунків кращим гравцям. Микита Доброславський, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.
Дякую.